Одна людина загинула і 9 поранені. Це наслідки збройної агресії росіян на Херсонщині. Протягом минулої доби серед травмованих через російські обстріли 2 дітей. Про це у себе в телеграмі повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його даними, росіяни вкотре вдарили по житлових кварталах населених пунктів правого берега Херсонщини. Поцілили в будинки мирних мешканців, підприємство, складські приміщення і по території авторинку в самому Херсоні. Крім того, влучання є по фермерському господарству в області. Загалом минулої доби рашисти випустили майже 400 снарядів по Херсонщині. До нас, як почали тут гати, вон одна яма. Вон криші, посмотрите, тут завалили, там завалили, все, трясет нас, тіпає. От це я жила. І криша теж, да, вся. Жила рибочка, а далі не знаю вже, що робити і як жити, і що, з чого натинати, на чому кончати, не знаю, не знаю. Ось діти були курі, ось петух уже все нема. Два шахеди збила українська протиповітряна оборона вночі над Дніпропетровщиною. Повідомив про це голова тамтешньої обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його даними, ворог намагався атакувати регіон близько першої години ночі. Одна людина поранена через ранкові обстріли Харківщини. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олега Синігубова, окупанти вдарили з артилерії по Вовчанську. Поцілили у приватні домоволодіння. Неспокійно в регіоні було і минулої доби. Росіяни обстріляли з мінометів та артилерії прифронтові населені пункти. Руйнування житлових будинків зафіксовані у Благодатівці та Одноробівці. Крім того, рашисти надвечір гатили ракетами С-300 по обласному центру. Через атаку одна людина загинула і четверо поранені. Під удар потрапило і промислове підприємство в Основ'янському районі міста. На місці влучання спалахнула пожежа, її оперативно загасили рятувальники. Примусову евакуацію дітей оголосили з прикордонного Вовчанська та 4 старостинських округів громади. Про це в етері телемарафону заявив очільник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Він відзначив, що вивезти дітей з території, яка щодня під обстрілами російської армії, треба якнайшвидше. Днями ми на Раді оборони області ухвалили рішення щодо обов'язкової евакуації дітей із Вовчанської територіальної громади 9 населених пунктів. Ми маємо вивезти 194 дитини. Тобто попередньо це буде місто Харків. Далі там будемо проводити опитування і з'ясовувати у людей, де б вони хотіли бути. Там, власне кажучи, звичайно, що ми там ставимо пріоритет за межі Харківської там області, однак неохоче люди виїжджають, і ми їм роз'яснюємо, що пріоритет все ж таки безпеки їх дітей, і, власне кажучи, їх самих має бути на першому місці, тому що ці населені пункти їх щодня обстрілюють. Ну і тим більше, що по Куп'янському напрямку у нас фактично проходить лінія фронту наразі. Інформатора, який звітував ФСБ про наслідки російського удару по кафе в Краматорську, затримала Служба безпеки України. За даними слідства, зрадником виявився місцевий. Одразу після повітряної атаки на місто 27 червня він отримав завдання зібрати дані про кількість жертв цього теракту. Найбільше ФСБ цікавила можлива належність потерпілих до Сил оборони України. Нині ворожого агента взяли під варту і оголосили про підозру. Досудове слідство зараз триває. Нагадаю, що ракета удар по піцерії в центрі Краматорська росіяни здійснили наприкінці червня. Тоді загинули 12 людей, серед них 3 діти. Росія не продовжує дію зернової угоди, яка дозволяла би вивозити українське збіжжя із заблокованих портів. А формулювання терористичної держави звучить так. Домовленості щодо зернової угоди фактично припинені. Росія заперечує проти продовження зернової угоди. На тлі цих новин різко зросли світові ціни на пшеницю майже на 7%. Дії Росії вже засудила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і назвала цинічним це порушення. А попри зусилля ООН і Туреччини, Росія не доєднується до зернової угоди. Також Німеччина звернулася до Росії з закликом продовжити Чорноморську зернову ініціативу. Говорили з Путіним на цю тему. А планує і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган ще й значно раніше, ніж у серпні, коли Путін має приїхати у Туреччину. За словами турецького президента, вже сьогодні глава турецького МЗС має зустрітися із російським міністром закордонних справ
Сам же Ердоган може зателефонувати Путіну. Після цих розмов, на думку глави Туреччини, є шанс, що угода буде розблокована. Попри заяви, зроблені сьогодні, я вірю, що мій друг Володимир Путін, президент Російської Федерації, хоче консультацій щодо цього гуманітарного зернового коридору. Коли ми зустрінемося з ним у Туреччині в серпні, ми матимемо нагоду обговорити всі ці питання. А також поговоримо про те, як відкрити шлях для вивантаження російського зерна і добрив. Сполучені Штати дозволили іншим країнам розпочати навчання українських пілотів на літаках F-16. Про це в етері CNN заявив радник американського президента Джейк Саліван. Він переконує, Вашингтон також надасть союзникам необхідну підтримку і інструменти для тренувань. За словами Салівана, європейським партнерам потрібно ще кілька тижнів для організації вишколу. Минулого тижня на саміті НАТО Україна підписала меморандум про створення авіакоаліції. До неї увійшли 11 країн. Вже у серпні мають розпочати навчання українських пілотів у Данії, Великій Британії. Тренувальний центр також створять в Румунії. Перші винищувачі F-16 в Україні очікують до кінця наступного березня. Повідомив про це міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Президент дав зелене світло. Ми дозволимо, підтримаємо і надамо необхідні інструменти для того, щоб українців почали навчати на F-16. Тільки-но європейці будуть готові. Європейські партнери сказали, що їм потрібні ще кілька тижнів, аби підготувати майданчики, необхідні для навчань. Президент запевнив, що ми вкладемося у будь-які терміни, які потрібні нашим партнерам. Сполучені Штати не будуть затримувати процес і забезпечать початок тренувань на літаках F-16. Українських пілотів відправлятимуть на навчання хвилями. Про це в етері єдиного марафону розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Скільки саме поїдуть тренуватись зараз, а скільки потім, будуть вирішувати на засіданні авіаційної коаліції. Перша група пілотів буде перша хвиля, яка піде перенавчання, потім буде друга хвиля і так далі, і так далі. Це ті пілоти, які вже проходитимуть безпосередню підготовку з інструкторами у різних країнах, які нам надали майданчики. Мова йде про десятки, тому чекаємо, щоб перша група виїхала, слідом буде друга. Питання в тому, на яких майданчиках вони будуть навчатися, яка пропускна можливість цих майданчиків для підготовки, і інструктори західні, які готові перенавчати українських пілотів. Сьогодні 9-ті роковини катастрофи рейсу MH17. 17 липня 2014 року пасажирський «Боїнг» збили в небі над Донеччиною російські терористи. Літак малазійських авіаліній прямував з Амстердама до Куала-Лумпуру. На обливку перебували 298 людей, загинули усі. Спільна слідча група встановила, що в лайнер поцілили із зенітно-ракетної установки «Бук», яка належала 53-й бригаді в Курську. Її перевезли на окуповану частину України з дозволу Путіна. Торік суд Гааги оголосив перші вироки у цій справі. До довічного ув'язнення заочно засудили колишнього лідера терористів Ігоря Гіркіна, його підлеглого Сергія Дубінського і українця-сепаратиста Леоніда Харченка. Їх визнали винними в убивстві майже 300 людей. Слідчі також з'ясували деталі про членів екіпажу «Бука» і їх командування. Але поки що недостатньо доказів, щоб передати їх до суду і почати переслідування нових підозрюваних. Відповідальність Росії за свої злочини неминуча, наголошує в роковини трагедії міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Держава-терористка відповість повною мірою за усі злочини, скоєні в Україні, наголошує президент України Володимир Зеленський у себе у Твіттері. Наші думки і серця разом із родинами та близькими кожного і кожної з 298 загиблих. Ця трагедія, спричинена агресором, ніколи не буде забута. Держава-окупант, держава-терорист відповість повною мірою за всі злочини, скоєні в Україні.